На календарі понеділок, 4 березня. Інформаційний випуск новин традиційно у цій порі готовий до вашої уваги. Упродовж випуску мої колеги розкажуть про наступні події. Монетизація субсидій, принцип дії, підвищення пенсій, кому чекати змін, відкриття монументу, сюрприз для містян, контрабанди на Закарпатті, боротьба та методи впливу. Обстановка в зоні операції Об'єднаних сил залишається напруженою. Внаслідок одного із ворожих обстрілів вранці помер боєць 1999 року народження. Про це, висловлюючи співчуття рідним, близьким та бойовим побратимам загиблого, повідомляє Міністерство оборони 4 березня у зведенні за 12:00. Російсько-окупаційні війська зранку вдалися до підступних обстрілів опорних пунктів підрозділів Об'єднаних сил із застосуванням забороненого Мінськими домовленостями озброєння, інформує штаб. За даними штабу, 3 березня обстановка на лінії бойового зіткнення мала певні ознаки до загострення через збільшення противником кількості обстрілів наших оборонних позицій із забороненого Мінськими домовленостями озброєння. На Луганському напрямку минулої доби відбулося 7 прицільних обстрілів, на Донецькому ворог двічі порушив режим тиші. Загалом за минулу добу по позиціях українських військ 9 разів вели вогонь, один військовослужбовець отримав поранення. За даними розвідки, двох окупантів було знищено, одного поранено. 3 березня у Виноградові ховали бійця Збройних сил України Роберта Шіпоша. Загинув 29-річний чоловік 1 березня в зоні проведення операції Об'єднаних сил. В суботу тіло Роберта привезли на Закарпаття. Колона автомобілів супроводжувала його до рідного Виноградова, де загиблого зустрічали небайдужі містяни. Прощання із військовим відбулося біля будинку його сім'ї. Вибори – це громадський консенсус щодо обрання не просто президента, а курсу держави, який він буде проводити. Про це йдеться у блозі міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Кандидатів 42, виграє один, програють 41. Вибори – це коли меншість має прийняти вибір більшості, і це завжди вразлива ситуація. Проте саме так працює демократія. Є пряма взаємозалежність. Чим чесніше, прозоріше і відкритіше проведено виборчий процес, тим вищий рівень стабільності в державі у післявиборчий період, який в нашій країні триває 5 років від виборів до виборів. Тобто, 2 місяці виборчої кампанії формують реальність наступних 5 років. Це банально, але про це варто пам'ятати. Нечесна кампанія, фальсифікації і підкупи провокують протистояння, закладають турбулентність на наступні 5 років, деструкцію замість творення. Вибори повинні бути чесні і законні. Зараз це ключове завдання Міністерства внутрішніх справ. Українське суспільство не прийме перемогу кандидата у президенти, який виграв за рахунок фальсифікацій. Сумнівні каламутні схеми придбання голосів на виборах не дадуть перемоги. На виборах. Ці схеми знищать репутацію кандидата. Люди не приймуть цього. Країна може знову дуже дорого заплатити за такі брудні експерименти, занурившись у політико-правову смуту і з ненавистю на порядку денному. Ми не повинні всі разом цього допустити, пише у своєму блозі Арсен Аваков. Порошенко підписав указ про звільнення Гладковського із РНБО. Президент Петро Порошенко заявив, що підписав указ про звільнення Олега Гладковського із посади першого заступника голови РНБО. Про це він заявив під час засідання Ради регіонального розвитку Миколаївської області і розмістив відповідну інформацію у своєму твіттері. Сьогодні зранку перед відльотом я підписав указ про звільнення Олега Гладковського, сказав Порошенко. Гладковського також знято з посади голови міжвідомчої комісії із політико-військово-технічного співробітництва та експортного контролю. Як ви знаєте, минулого тижня було журналістське розслідування, базуючися на витіку з правоохоронних органів щодо можливих зловживань в сфері оборонних закупівель. І воно викликало великий суспільний резонанс. Сьогодні зранку, перед відльотом до Миколаєва, я підписав указ про звільнення Олега Гладковського з посади першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони. Так само його знято з посади голови міжвідомчої комісії з політики військово-технічного співробітництва та експортного контролю. Якщо є доведена вина, не врятують ні посада, ні зв'язки, ні прізвища, ані давні знайомства з президентом. Всі рівні перед законом. Це мій принцип. Я публічно звертаюся до Національного антикорупційного бюро із закликом розслідувати резонансні публікації і розставити всі крапки над «і». Якщо хто винен, до відповідальності. Хто сумлінно працює на зміцнення обороноздатності, тим дати змогу захистити своє чесне ім'я. Зранку доручив секретарю Ради національної безпеки і оборони
Олександру Валентиновичу Турчинову підготувати це засідання попередньо на середу, провести необхідні консультації з нашими зарубіжними партнерами. І поки армія захищає країну, я вважаю своїм обов'язком захистити армію. Підвищення пенсій – найбільш актуальна сьогодні тема для обговорень серед жителів нашого краю. У Головному управлінні Пенсійного фонду України в Закарпатській області звітують, збільшення щомісячних виплат торкнеться понад 240 пенсіонерів області. Мої колеги дізнавалися, звідки гроші та кому і скільки перепаде від весняного аукціону щедрості. З 1 березня 2019 року понад 240 тисяч закарпатських пенсіонерів отримають проіндексовані, тобто збільшені пенсії. Виплати зростуть на 17-20%. Близько 600 гривень надбавки отримають пенсіонери з великим стажем – 30-35 років. Найменше очікується у тих, чиї пенсії розраховували, виходячи з зарплат за останні 10 років. Їхня індексація складе 200-300 гривень. Попри доволі втішну новину, закарпатці не поспішають радіти. За їхніми словами, пенсії в Україні вдвічі нижче, ніж борги в рахунках за компослуги. Тож, навряд, підвищення у декілька сотень гривень покращить їх добробут. Пенсії не вистачає, їм навіть 3 тисячі пенсію отримують, а 3 тисячі приходять за газ. Все нереально. Бідність, ми такі, як церковна миш. Ну, як ви думаєте, я, можеш прожити за 1600 рублів, і я достаю тепер на цей час 600 з копійками там. Ми на двох і жінку достаємо 3214 гривень. Але пощастить не всім. Як зазначили в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Закарпатській області, підвищення не торкнеться народних депутатів, прокурорів, наукових діячів. Не очікується зростання пенсій і для заслужених працівників, оскільки їх пенсії рахуються на окремих підставах. Дуже багато питань з вінків, чи буде підніматися пенсія державного службовця. Ні, не буде. Ця індексація не піднімає пенсію державного службовця, а тільки робить розрахунок тої пенсії, яку людина отримувала. І, як я вже сказала, у березні місяці вони будуть отримувати вже повністю перерахований розмір пенсії відомостями не окремими, а в основному. Тобто він мав, наприклад, там 2500. Після перерахунку вона стала 3200. Для найменш забезпечених пенсіонерів урядовці підготували ще один приємний сюрприз. Йдеться про доплату майже 2 мільйонам українців, які мають повний страховий стаж, але оскільки свого часу отримували невелику зарплатню, то нині одержують невеликі пенсії. Додаткова виплата складе 2400 гривень. Її розділять на два транші – 1200 у березні та 1200 у квітні. У Мінсоц підкреслили, що додаткові 4 400 000 гривень для цих виплат Пенсійний фонд отримав від розмитнення євроблях. Додаткові надходження в бюджет. Є звідки заплатити. Я би взагалі сказав, що треба продовжити було цей експеримент. Хто ще не розмитнив, хай би розмитнили, і будуть ще надходження в бюджет. Тому що вони все рівно їздять у нас, ці машини, і треба їх легалізувати. Варто додати, автоматичний перерахунок пенсії відбуватиметься щорічно. Наступного разу пенсії осучаснять з 1 березня 2020 року. Європейський Союз оприлюднив рішення про продовження санкцій проти екс-президента України Віктора Януковича та 11 його соратників. Про це йдеться у прес-релізі Ради ЄС. Рада ЄС продовжила до 6 березня 2020 року заморожування активів 12 особам, відповідальним із привласнення українських державних коштів або зловживання службовим становищем, що призвело до втрати українських громадських коштів, йдеться у прес-релізі. При цьому вказується, що обмежувальні заходи щодо однієї особи не були продовжені. Зазначається, що санкції проти посадовців режиму Януковича були вперше запроваджені у березні 2014 року. До санкційного списку ЄС входять, зокрема, екс-президент Віктор Янукович та його старший син Олександр Янукович, екс-прем'єр-міністр Микола Азаров, екс-глава адміністрації президента Андрій Клюєв, екс-генпрокурор Віктор Пшонка, екс-міністр внутрішніх справ Віталій Захар Харченко, екс-заступник прем'єр-міністра Сергій Арбузов тощо. Заборгованість із виплати заробітної плати в Україні зростає другий рік поспіль. Станом на 1 січня 2019 року вона була на 11,7% більшою, ніж роком раніше. Про це повідомляє Державна служба статистики України. Станом на 1 січня 2019 року заборгованість із виплати заробітної плати в Україні сягнула 2 мільярди 645 мільйонів гривень. І це на 11,7% більше, ніж 1 січня 2018 року. Серед регіонів найвищий рівень заборгованості у Луганській області – 505
5,9 мільйона гривень на 9,2% менше, ніж 1 січня 2018 року. У першій трійці також Донецька та Сумська області. Найменші зарплатні борги зафіксовано у Чернівецькій, Закарпатській та Житомирській областях. Як повідомлялося за даними Держстату, станом на 1 січня 2018 року заборгованість із виплати заробітної плати в Україні становила 2 мільярди 368,4 мільйона гривень. І це на 32,2% більше, ніж 1 січня 2017 року. Виплата субсидій готівкою стартувала із 1 березня. Пенсіонери отримають зекономлені на комуналці кошти разом з пенсією. Решті громадян видадуть їх в Ощадбанку. Детальніше про те, як працюватиме монетизація взагалі, розкаже моя колега. Пані Ганна Хустянко оформляє документи на отримання субсидій у місцевому управлінні соцзахисту населення. Про урядові нововведення дізнається від соціальних працівників. Вважає, при розрахунку за комуналку державна підтримка вкрай необхідна. Бо малі зарплати, малі пенсії, а услуга дуже велика. І хочемо, не хочемо, мусимо оформляти субсидії. Но нам підказують, які документи треба, що треба. Субсидія – найпопулярніша пільга серед населення за останні роки, однак щоразу з'являються нові умови їх утримання, що скорочують кількість її одержувачів. Якщо у складі домогосподарства є непрацюючі працездатні особи, у них відсутні доходи або дохід менший за мінімальну заробітну плату, то за них щомісяця не сплачують єдиний соціальний внесок. Оце в нас сама основна причина. Заробітчан у закарпатських сім'ях вистачає, тож робота та тривале перебування за кордоном стали ще однією вагомою складовою скорочення субсидіантів. Не мали на території України доходів, але в цей же період перетинали кордон на більше як 60 днів. В такій категорії громадян субсидія не призначається. Це досить суттєво відобразилося на одержувачах субсидій. Так, порівняно з 2018 роком, в цей же період у нас було на обліку приблизно 5,5 тисяч домогосподарств, які отримували субсидію. Цього року вже кількість скоротилась до 1800 сімей, які отримують субсидію. Наразі нові правила виплати субсидій в дії стартувала і монетизація, так звана виплата субсидій в грошовій формі з початку року. Реальні виплати люди отримують з приходом весни, таке рішення ухвалив Кабмін на початку лютого. Пенсіонери зекономлені на комуналці в лютому кошти одержать разом з пенсією вже у березні або в Ощадбанку, або через Укрпошту. Решті громадян їх видадуть в Ощадкасах. Саме пенсіонери складуть близько 70% усіх отримувачів готівки для відшкодування витрат на оплату комунальних послуг. Буде проходити в три етапи. Перший етап буде стосуватись громадян, які звернуться за призначенням субсидії з 1 січня 2019 року і які будуть поступово щомісячно звертатися за призначенням житлової субсидії. При цьому громадянам, які вже отримують субсидію, яким було призначено до 1 січня, звертатись до управлінь за призначенням субсидії по новому порядку або подавати якісь заяви, декларації не потрібно. Тільки в разі, якщо відбуваються в домогосподарстві якісь зміни. Другий етап пройде вже в травні, додає Лариса Пацкан. Тепер однією із умов для призначення субсидії є наявність мобільного телефону. Оскільки ми будемо працювати з Ощадбанком, для зв'язку між організаціями Ощадбанком і громадянином необхідно мобільний телефон, оскільки будуть приходити смски про розмір платежу, про розмір призначеної субсидії. І третій етап уже охопить всіх одержувачів субсидії. Це вже буде з початку нового опалювального періоду в жовтні. Загалом, як пройде процес монетизації в країні, покаже тільки час, а поки все у процесі впровадження. На об'їзній автодорозі Ужгорода зіткнулись два авто, одне перекинулось. Повідомлення про аварію на трасі надійшло правоохоронцям вчора, 3 березня, близько 14:17. Як розповіли у Головному управлінні Національної поліції Закарпаття, на місце виїхала слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, що під час руху по об'їзній дорозі міста Ужгорода допустили зіткнення два авто. Міцубіші під керуванням мешканця села Пастілки 1989 року народження та Volkswagen під керуванням мешканця міста Чоп 1992 року народження. Попередньо було встановлено, що водій автомобіля Міцубіші, рухаючись у напрямку ринку Краснодонців, здійснював поворот ліворуч на трасу Ужгород-Львів-Самбір. У той же час водій Volkswagen їхав на зустріч у напрямку КПП Ужгород. Двох пасажирів автомобіля Volkswagen доставили швидкою до лікарні, а також водія та пасажира Міцубіші. Потерпілі після надання медичної допомоги відпущені на амбулаторне лікування. Автомобілі поміщено на спецмайданчик. Відомо, що водії були тверезі.
Майже 15 років без ліфтів, а у двох багатоповерхівках Тячівського Солотвина живуть переважно пенсіонери. Дехто з них вже не пам'ятає, як виглядають вулиці села, а хтось попри біль ще таки ходить бодай в аптеку. Жителі просто не в змозі платити за ліфт, тому ліфти стоять. Хоч всередині вони і нові. Чому у селищній раді сприяти мешканцям відмовляються, дізнавалися наші колеги. Все життя пан Василь пропрацював на Солотвинському солеруднику по коліна в холодній воді. Нелегка праця з роками дала про себе знати. Нині чоловік майже не відчуває ніг. Тяжко мені ходити. Живе на 8-му поверсі багатоповерхівки, в якій більше десятку років не працює ліфт. Похід за хлібом для нього – ціле випробування. Сложно і спускатися, і підніматися. А ліфт працює. Він чисто новий ліфт. З цієї палочки от хожу, піду за хлібом, і продукти там в магазин десь недалеко, через дорогу, а так за этот дом пройду. А Анна після другого інсульту і взагалі перестала виходити з квартири. У жінки паралізована ліва сторона. Хліб їй приносять сусіди, а за вуличними краєвидами споглядає з вікна. Той саме більше я сижу на кухні. Той сирець. Цілий день. Так сідаю і слухаю телевізор по заявкам. Не, фінанси не маю на ліфт. І так треба платити. Комунальні, світло. Вода. У двох багатоповерхівках Солотвина проживає близько 300 пенсіонерів. Ліфт не працює з часів, як солотвинський солорудник передав будинок на баланс селищної ради. Мешканці не розуміють, чого, адже всередині ліфт капітально відремонтували. Ну так, а що прийшли, говорили, організували, там, я знаю, тут сказали, що пойде і буде працювати. Встановили двері, все, ліфт. Ремонт виконали на суму 210 тисяч гривень. Жителі мали б платити місячну плату, однак пенсіонери просто неспроможні, каже голова ОСББ. Потрібна нова експертиза ліфтів. Експертиза одного ліфта – 5 тисяч гривень. У нас, якщо два будинки, 4 ліфти – 20 тисяч. Солотвинська селищна рада береться оплатити експертизу. Залишається тільки щомісячна оплата за світло. Зверталися до голови селища, але там сприяти пенсіонерам не можуть, адже, кажуть, комунальна плата – їх обов'язок. У кого є будинок, приватна садиба, то він сам заботиться про свої ремонтні роботи і утримання свого будинку в належному стані. Так і ця дев'ятиповерховка, вона не ваша і не моя, вона їхня будівля, і вони мають утримувати. Але ми все відкриті на діалог. З руками площа для ліфтів чи не на кожному поверсі в будинку закладена меблями чи іншим непотребом з квартир жителів. Пенсіонери вже і не вірять, що колись зможуть проїхатися ліфтом, а голова ОСББ звертається по допомогу. Дуже багато пустих квартир, і вони не в змозі оплатити безперебійну роботу ліфтів. Митники та прикордонники постійно звітують про результати боротьби з контрабандою, посилення пунктів пропуску, укріплення кордонів тощо. Проте для закарпатців, як не крути, нелегальні товари з одного боку спосіб заробити, а з іншого споживачам вигідно купляти імпортні товари дешевше, ніж у магазинах. Який вихід, спробувала з'ясувати Ірина Ковальчук. По землі, під землею, під водою, повітрям переправляють контрабанду в Закарпатті різними способами, які стають деталі більш винахідливими. Сприяє цьому й розташування краю на межі чотирьох кордонів. Звісно, що я думаю. Для того у нас і керівники хай борються, а ми тут на місці допомагати, хто чи може, інакше далеко не заїдемо. Я сама є приватним підприємцем і працюю тільки з українським виробником. От. Тому я проти контрабанди і нею не користуюсь. Навіщо платити і дивитися десь за кордон, якщо у нас є дуже гарні виробники, які роблять дуже якісні, гарні речі, які навіть йдуть за кордон. Словили контрабандистів, вилучили нелегальні товари, поповнили казну за рахунок штрафів та стягнень за порушення митного законодавства. Митники звітують про результати роботи в цьому напрямку. Так, за 10 місяців 2018 року Закарпатська митниця ДФС запровадила 5 тисяч справ на суму понад 85 мільйонів гривень. Накладено штрафів майже на 40 мільйонів гривень. Найбільше правопорушень стосується тютюну, автівок, промислових та продовольчих товарів. Загалом з початку кампанії «Україна без контрабанди», що стартувала на митниці в червні 2018 року, приріст платежів склав 53,2 мільярдів гривень. Про укріплення кордонів та активізацію протиправної діяльності звітують різні гілки відповідних органів.
є і, напевно, буде, доки будуть існувати кордони і різниці в цінах в тих або інших державах або територіях, які розділені тими або іншими кордонами. І в побуті ми звикли говорити про контрабанду як таку, не недотримання митних правил, а перетинання митних кордонів товарів, які взагалі ніде не враховуються, але мають значно вищу ціну за кордоном, ніж у нас. І навпаки, більш дешеві за кордоном їх перевозять до нас. Виходить, що держава контрабанді протидіяла, кількість порушень митного законодавства зростає. Мито, само собою, передбачає плату за ввезення або вивезення того або іншого товару. І держава повинна грамотно використовувати мито на свою користь. Піднімати мито на товари, які ввозяться в Україну, але виробляються економікою країни, для того, щоб підняти їхню ціну на ринку і зробити свої товари більш конкурентноздатними. І навпаки, намагатися якомога дешевше вивезти свої товари за кордон. Цьому, звичайно, перешкоджають митні збори інших країн. Отже, це досить складна схема, яка забезпечує і гарантує власній економіці виживання. Проте більшу загрозу для країни, каже Володимир Проскура, несуть оборудки державного масштабу, а завадити контрабандним потокам такого рівня власними силами ані районні адміністрації, ані облдержадміністрації не в силах. Проблему треба вирішувати на рівні країни ухваленням та дотриманням відповідних законів. Навіть ризик втратити автомобіль не зупинив нашого співвітчизника, коли він вирішив скористатись тим для контрабанди сигарет. Прямуючи у приватних справах до Словаччини, 48-річний львів'янин напакував свій Nissan Note 2007 року випуску більш ніж 500 пачок тютюнових виробів різних марок. Сигарети було виявлено сьогодні о першій ночі під час перевірки автомобіля, який прямував на виїзд із України через пункт пропуску Малий Березний. Оглядаючи транспортний засіб, прикордонники помітили в ньому підозрілі сховки. Автівку скерували на поглиблену перевірку, у ході якої невдовзі відшукали контрабандний тютюн. Його від прикордонно-митного контролю було приховано у тайнику між салоном автомобіля та відсіком двигуна. Доступ до сигарет став можливим після демонтажу передньої панелі. Як результат, контрабандні сигарети та легковий автомобіль Nissan Note вартістю понад 44 тисячі гривень вилучили. Сума оцінки тютюнових виробів наразі встановлюється. За суботу і неділю на Закарпатті 63 рази горів сухості. Так, із 69 пожеж, які виникли на території області 2-3 березня, 63 сталося в екосистемах. Найбільше загорань зафіксовано на території Ужгородського та Мукачівського районів. Наразі хвилою цих пожеж охоплені переважно низинні райони, однак по мірі потепління вони розширяться і на гірську місцевість. Разом із тим, на вихідних вже по 2 рази горіла суха трава у Великоберезнянському та Тячівському районах. До слова, під час пожежі, яка виникла 2 березня у селі Малий Березний, за межами населеного пункту вогнем було знищено не лише 2 гектари сухотрав'я, а й пошкоджено 10 дерев'яних опор зв'язку. Закарпатські рятувальники вкотре переконливо просять громадян припинити займатися випалюванням сухої рослинності і суворо дотримуватися правил пожежної безпеки. Не бути байдужими, якщо помітили дим, тління або слабкий вогонь. Загасити займання сухої трави на початковій стадії легко. Досить вилити на неї відро води чи прикидати землею, повідомляють у ДСНС у Закарпатській області. У Мукачеві відбулося урочисте відкриття скульптури Святого Мартина на коні. Пам'ятник встановило до 1700-річчя від дня народження покровителя міста. Була на заході і моя колега, тому далі детальніше. Мукачево, ваші аплодисменти! Святий Мартин приїхав у Мукачево! Перша в історії Закарпаття скульптура! Першу кінну статую нашому краю встановили в центрі Мукачева. Монумент присвячений покровителю міста Святому Мартину. Скульптурна композиція зображає власне Мартина, який сидить на коні, та жебрака, якому він відрізає шматок плаща, аби той зігрівся. 643 роки тому, 22 травня 1376 року, грамотою королеви Єлизавети місту Мукачеву надано дозвіл використовувати герб і печатку із зображенням Святого Мартина, який був покровителем міста і місцевих храмів. Мукачево з того часу охороняється плащом Святого Мартина від усіляких бід. Працювали над пам'ятником скульптори Степан Федорин та Микола Гурмак. Матеріал постаменту – травертин, а скульптурна композиція – із бронзи. Ця тема мене дуже захопила, оскільки це дуже відповідальний проєкт був, і він для мене був дуже складний.
До слова, виготовлення пам'ятника та виливка бронзи проходила в Мукачеві. Його вага складає близько 33 тонн, висота більше 3 метрів. Автор та меценат проекту, депутат Закарпатської обласної ради Михайло Кіш, каже, ідея з'явилася ще у 2012-му, однак повністю реалізувати її вдалося лише зараз. Та за його словами, результат вартий того часу, зусиль і старань. Ну, для мене воно було дуже важливо, тому що то символ Мукачева, то герб Мукачева, то саме головне. До слова, і меценат проекту, і скульптори вирішили заінтригувати мукачевців та гостей міста. За їхніми словами, у середині пам'ятника встановлений механізм, і запрацює він 11 листопада, на День Святого Мартина. 15 березня має відбутися перший авіарейс із сполученням Київ-Львів-Ужгород авіакомпанії «Мотор Січ». Як повідомляє комерційний відділ компанії, у Львові буде робитись дозаправка. Відповідно, і висадка пасажирів, які летіли до Львова з Києва чи з Ужгорода. Орієнтовно, зупинка буде тривати 1,5 години. Сам політ із Ужгорода займе 30 хвилин, а повністю маршрут Ужгород-Київ – близько 3 годин. Щодо вартості, то найнижча ціна – це вартість польоту з Ужгорода до Львова. Ціна бралась із огляду на вартість таксі Ужгород-Львів і навпаки. Відповідно, рейс Ужгород Київ буде вартувати більше. Вже відомо, що ціни варіюватимуться від 699 до 3,5 тисяч гривень. Також в авіакомпанії підтвердили, що спершу рейси відбуватимуться щотижня у визначений день, а із ростом попиту зросте і кількість авіарейсів у тиждень. Важкоатлетка із Закарпаття виборола золото Кубка України, встановивши два рекорди. Змагання відбувалися у Чернігові 26 лютого 2 березня. На них цьогоріч приїхали близько 200 спортсменів з усіх регіонів країни. Кубок України – це відбіркові змагання до Чемпіонату Європи, що пройде у квітні в Грузії. Переможницею Кубку України у ваговій категорії 55 кілограмів стала Марія Гангур. Результати Марії у поштовху – 103 кілограми та у сумі двоборства – 189 кілограмів. Тепер вони є новими рекордами України серед жінок, повідомив у соціальній мережі Facebook Іван Опаленик. На Тячівщині вчора відзначили прихід весни. Традиційний щорічний фестиваль є остаточним прощанням із зимою та означає відродження природи. Із колоритним гулянням пов'язують ще й одну легенду. Вона і стала початком фестивалю «Мерцішор». З фестивалю повернулися і наші журналісти. Тож усі подробиці в сюжеті Тетяни Легези. Саме так румуни зустрічають прихід весни з народними танцями та співами. На святі в кожного на одязі можна помітити червоно-білу бутоньєрку або, як кажуть тутешні, мерцішорку. Саме ця кольорова стрічка символізує кров та відродження природи. Існує навіть легенда, яку місцеві жителі пам'ятають досі. Ця історія і стала початком народного гуляння «Мерцішор». Першого дня місяця красуня весна побачила проросток, почала згрести сніг. Але коли зима це побачила, зима розсердилася і відправила сильний вітер з снігом. Весна нахилилася і укололася терном. І та гаряча кров упала на цвіток. Так квітка ожила. І так весна перемогла зиму. Атмосферу свята тут підтримують виставкою народного румунського одягу. Носили жінки так на плечі, на місто куртки, на місто шубів. Хоч то і мали кофту, а зверху надівали, та вона була така ще вовняна, вона тепла, така удобна, і так ходили. А ці сорочки теж давно так ходили, в праздну, та біле не ходили на кожен день, а в праздничний, навіть я сама пам'ятаю, у мене така рубашка була. Та обов'язково традиційними смаколиками української та румунської кухонь. Місцеві господині до свята готують одну зі своїх улюблених страв, якою готові частувати гостей фестивалю. Це називається сиренка, зроблена з молока та сиру. Це, ну як, в нас називають корж, азм румунський. Хліб і ще кажуть мілайні, кукурудзяний. Щоб відзначити прихід весни, на масові гуляння збираються чи не всі жителі села. Для кожного воно має велике значення, бо означає ще й дружні відносини між Україною та Румунією. Обов'язково потрібний для підтримання нашої національності, щоб ми знали, що румуни. Ці традиції дуже нам подобаються і ми дуже раді, що вони підтримують румунську спільноту. І ці фестивалі радують нас, особливо ці мерцішори, дивіться, як навкруги вже цвіте, хоча ще не бачимо справжньої весни, але в душі в нас завжди весна. Кожного року фестиваль «Мерцішор» має різну локацію. Така вже традиція, однак цього року він один із наймасштабніших.
Як звичай, ми його проводили у кінці травня. Була думка більшості людей, що свято – це символ квітка свята весни, оживає природа, і провести його саме в цей період. Марцішор це проводять в будь-якому селі, в будь-якому місті Румунії, Молдови. І оскільки в нас компактно проживають румунська спільнота, вони теж мають право відзначити це свято. Ми, як обласна державна адміністрація, організували так, щоб приїхали всі, хто бажає, з населених пунктів, де компактно проживають румуни. На дружніх відносинах між двома країнами звернув увагу і віце-консул Румунії в селищі Солотвино Георгій Ангел. Я задоволений, що можу бути зараз із вами. Я перепрошую, що досі не розмовляю українською і не можу привітати вас двома мовами. Але я дякую всім присутнім тут та бажаю вам гарного свята. А чисельність людей, які зібралися на фестивалі, доводить ще раз, що традиції і звичаї в Закарпатті збережені. Під час урочистого відкриття місцевих учнів нагороджують за успішну участь в обласному конкурсі «Марцішор. Свято весни». Запрошуємо Андріану Мельнікову, ученицю 10 класу. Фестиваль триває всього один день, але його вистачає, щоб зарядитись хорошим настроєм надалі. Зірковою гостею на святі є народна артистка України Лілія Сандулеса. Вона і відкривала колоритне святкування. На такий фестиваль, як «Марцішор», то це обов'язково треба співати в пісні. Тим паче, це мої пісні. То я ж молдаванка по національності. І мені дуже приємно, що я маю дійсно честь. Що дай Боже, щоб процвітала Закарпаття і вся Україна. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск понеділка, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. ДТП у нетверезому стані. Штрафи не впливають. Готуємось до ЗНО. Обов'язкова наявність ID-карток. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора. Бувайте!